Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова, і ми розпочинаємо наш денний випуск новин. У Миколаєві правоохоронці припинили діяльність злочинної групи, яка займалась підробкою паспортів громадян України, а також закордонних паспортів. Операцію спільно розробляли прокуратура Миколаївської області, управління Нацполіції та Служби безпеки. На сьогодні затримано 6 осіб. Серед затриманих начальник відділу з організації оборони і мобілізованої роботи та взаємодії з правоохоронними органами Миколаївської міської ради Олександр Кондратів. Слідством встановлено, що він має подвійне громадянство – України та Росії, а його син є громадянином та військовослужбовцем Збройних сил Росії. Зловмисники формували для замовників цілий пакет підроблених документів, необхідних для оформлення паспортів, довідки про несудимість, ідентифікаційні коди, свідоцтва про шлюб тощо. Проведено більш ніж 20 обшуків, вилучено 75 печаток і штампів, зокрема посольства України та Республіки Казахстан, Молдови та понад 100 незаповнених бланків державних установ, валюти, а також зброю. Вже встановлено, що вказані особи займались підробкою документів майже 10 років. Задокументовано 30 епізодів злочинної діяльності. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. І до інших подій. В Новопетрівському дитячому садку, що у Снігурівському районі, скандал. Батьківський комітет звинувачує завідувачку дитячого садка в некомпетентності та вимагає відсторонити жінку від посади. Відносини з'ясовували в актовій залі того ж навчального закладу, але присутні були не всі. Зібрання ініціювали батьки й дошкільнят. Вони кажуть, не дитячі пристрасті навколо дитячого садка – це результат незадовільної роботи завідувачки Тетяни Хоменко. Вона не старається добитися щось для дітей. Їй, як вона мені сказала в кабінет, я до неї прийшла, вона каже, я сиджу в кабінеті, мені все одно, що з вашими дітьми. Як таке може казати завідуюча? В дитячому садку за списками навчається 42 дитини. Вони розбиті на дві групи – молодшу та старшу. За словами батьків, останнім часом їх почали зводити, хоча на кожну групу є по одному вихователю та по одному помічнику. Група в нас була зведена в лютому місяці. Зведена. Я так і не бачила розпорядження про те, чому група зведена, на якій підставі вона зведена. Я не бачила наказу про те, що я є вихователем групи зведеної старшої і молодшої. Я розумію так, що повинен бути наказ. Після перевірок райдержадміністрації та відділу освіти в кінці минулого року завідувачці було винесено догану та позбавлено премії. Я теж працювала в дитячому садку, два рази підряд уходила і верталася, тому що дуже тяжко з Тетяною Івановною працювати людина. Не може організувати роботу і вимоги ставить не такі, як потрібно. Все треба, щоб її під каблуком бути. За словами селян, це далеко не всі нарікання на професійну діяльність завідувачки. Висловити їх більше і зібралися люди у дитячому садку. Але Тетяна Хоменко на захід не прийшла. Кажуть, захворіла. Тихонько, я розумію вас. Я все розумію. Ну, нема чоловіка зараз. Що ми робимо? Ми проводимо наші збори. І чи ми будемо її... Як я вважаю, якщо немає завідувачої, про що ми будемо балакати? Виконуюча обов'язки сільського старости Валентина Касапа спробувала зв'язатися із Тетяною Хоменко телефоном. Під час розмови завідувачка садка всі звинувачення в свій бік спростовує. Слухайте, ви не знаєте, Валентина Васильівна, яка брехня, які поклепи. Зрозуміло, і розцінюйте це як хочете. Я Сергію Миколаївичу доповідала про свій стан здоров'я. Він зафіксований ще з якого числа, але я проводила на роботу ці дні. Проходила, тому що треба було працювати. На ім'я голови ОТГ Сергія Пересунько місцеві відправили не одну скаргу на Тетяну Хоменко. Та кажуть, той на них не реагує. Відмовився він будь-що пояснювати і нашій знімальній групі. Тож поки що питання щодо відсторонення завідувачки або спростування звинувачень в її бік залишається відкритим. Селяни планують зібратися ще раз, коли завідувачка одужає. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. Там минулої доби була тиша. Російсько-окупаційні війська дотримались угод та не обстрілювали позиції Збройних сил України. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. Впродовж минулої доби режим повного припинення вогню російсько-окупаційними військами дотримувався у повній мірі.
обстрілів наших укріплень не зафіксовано. Українські військовослужбовці продовжують неухильно дотримуватися оголошеного з опівночі 5 березня всеохоплюючого перемир'я та Мінських угод. Ситуація на лінії розмежування сторін перебуває під надійним контролем наших захисників. Сьогодні у Миколаєві розпочнеться міжнародний боксерський турнір пам'яті 68 героїв-десантників. Змагання приймає спортшкола «Надія». Спортивне свято триватиме 3 дні. Офіційна частина стартує вже сьогодні о 18:00. У матчі відкриті українці змагатимуться з білорусами. Ці змагання відновили у 2014-му, а до цього їх не проводили 27 років. Цьогоріч на ринзі зійдуться збірні України, Молдови та Білорусі. Прихильники боксу побачать новий формат турніру, де абсолютно всі спортсмени зустрінуться між собою. Бої триватимуть до 3 раундів. Переможці отримує так званий Кубок Миколаєва. Переможець заробляє 2 бали, переможений 1 бал. І команда, яка не виставила бійця у цій ваговій категорії, баранка – 0. І з цих балів складається сума і виявляється команда переможець. Окрім боксу, глядачам покажуть акробатичні номери, виступи музичних і танцювальних колективів. Кошти від продажу квитків організатори витратять на благодійність. Реабілітаційні центри, де состоятся дети, это дети с синдромом Дауна и дети с синдромом ДЦП. То есть им нужна беговая дорожка, я заезжал к ним вчера, им нужен велосипед, там детский, именно тренажерный. Программа настолько будет разбавлена, что это будет не один только будет бокс. Это будут выступления, это будут песни, танцы, акробатические выступления наших спортсменов. Будет очень хорошее шоу. Вірші про війну під надламні гітарні акорди. У Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва презентували художню збірку «Поезія нескореного духу», присвячену подіям у зоні АТО. Но капелька добра есть в каждом человеке, ты разбуди ее, она ведь ждет. И даже если он отъявленный злодей, да, давай с тобой, дружок, спешить не будем. Не сторонись его, попробуй пожалей. Саме такі вірші, сповнені добра та світла, почав писати Валентин Іванов ще у 15 років. Після того, як чоловік пішов до зони АТО, тематика поезії змінилась. Хоча пізні пісні і написані з болем, але автор однаково любить кожен рядок. Все равно, что у родителей спрашивают, какой ребенок самый любимый. Да? Все они любимые, потому что каждая была написана со своими переживаниями, со своими какими-то болями, которые были внутри. Естественно, когда теряешь ребят и выносишь их потом на своих руках. Все песни любимые дети, поэтому вот нет какого-то определенного предпочтения. У збірці поезії нескореного духу об'єднали вірші та прозові замальовки, присвячені подіям у зоні АТО. Серед авторів, як відомі миколаївські письменники, так і бійці-поети. На презентацію книги запросили саме тих творців, хто особисто побував на полі бою. Ті гості, яких ми сьогодні запросили, вони гарний приклад для покоління молодого. Наші хлопці дуже талановиті люди, і вони співають, і пишуть музику, вірші, прозу. І ця книга дуже, можна сказати, життєва така. Вона наповнена мудрістю. Поети читали вірші та виконували власні пісні під гітару. Я трублю свой розколотий рот бойовий, я піднімаю в атаку погибшую рать, я кричу їм вперед, я кричу їм, за мною раз не осталось живих, значить мертвые встать. На презентацію збірки прийшли учні суднобудівного ліцею. У бібліотечній залі зібрались самі хлопці. Серед них і Євген Наєнко. Він дізнається, хоча поезією і не цікавиться, та зачитані рядки і сама зустріч із бійцями його вразили. Очень интересно узнать, что они переживали, что они хотели этим донести, как они себя там чувствовали и к чему надо стремиться, что для них есть главное на этой войне и просто переживания их. Человек, он не какой-то там писатель сильный, он просто вылаживает то, что он может, то, что он хочет высказать, и это более подходит.
Самі бійці кажуть, не очікували, що їхні твори потраплять до друкованої збірки. У першу чергу хлопці писали, аби підтримати товаришів та не дати собі опустити руки. Можна тихо сползти по горілій стерні і у ріки зрізати лодку, питатися біжати і бути єдиним вижившим в цій війні. Но я плюю їм в лицо, я говорю себе встать. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Марією Савицькою. А я прощаюсь з вами і бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.